На підпитку за кермом маршрутки. Вранці патрульні помітили несправний, на перший погляд, автобус «Богдан» із пасажирами у салоні. Зупинили для перевірки. А під час розмови з водієм відчули запах алкоголю. Кермувальник погодився пройти тест на драгері, а там перевищення норми у 4 рази. Шофера одразу відсторонили від рейсу, склали 2 протоколи за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння і за надання послуг із перевезення пасажирів несправним автотранспортом.